Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням. У Луганську урочисто відзначили 40-річчя нагородження робітничого класу міста орденом Червоного Прапора. У боротьбі за владу рад на фронтах громадянської війни пронесли луганці незламну вірність соціалістичній революції. З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.